Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Зараз матеріал готується до випуску. Пропоную переглянути його пізніше. Сьогодні о 14:30 близько 150 людей у Ланівцях перекрили дорогу Р-43 Тернопіль-Ланівці. Це вчителі Лановецької загальноосвітньої школи, учні цього навчального закладу та їхні батьки. Вони стояли у двох напрямках – при в'їзді та виїзді з міста і протестували проти звільнення Олега Онищука із посади директора Лановецької загальноосвітньої школи номер 1. Про це повідомила жителька Лановець Людмила Панькус. За її словами, протест тривав майже годину. На цьому відео, яке нам надіслав місцевий житель Давид Андрущук, ви бачите протест при в'їзді у Ланівці. А на цьому відео, яке нам надіслала місцева жителька Тетяна Олійник, ви бачите перекриття дороги при виїзді з міста. Зазначу, вчора у Ланівцях під будівлею районної державної адміністрації також протестували проти звільнення Олега Онищука. На протесті було близько сотні людей, повідомила голова районної організації профспілки працівників освіти і науки України Богдана Вознюк. Там працювали наші кореспонденти. Відео про це дивіться на нашій сторінці на Facebook UA Тернопіль. Посилання ви бачите на ваших екранах. На вулиці Текстильній, 28 у Тернополі відкрили почесне консульство Угорщини, яке працюватиме з 9 до 17 години, окрім вихідних. Прийом громадян у вівторок і четвер з 14 до 17 години. Надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні Іштван Ігярто, уповноважений з транскордонного співробітництва з Угорщиною Микола Балтажи, почесний консул Угорщини в Тернополі Тетяна Чубак та представники влади перерізають стрічку. П'ять отців різних конфесій освятили приміщення почесного консульства Угорщини в Тернополі та області. Тетяна Чубак – почесний консул Угорщини у Тернополі. За її словами, на Західній Україні це третє консульство. Таке є в Івано-Франківську та Ужгороді. Ми вивчали, скільки в нас насправді осіб з Угорщини, але трошки це важко зробити, тому що по паспорту вони всі українці, але вони вважають себе, що вони угорці. Звичайно, ми відкриті для того, щоб угорці зверталися до нас. Ми хочемо зробити таку асоціацію, таку громадську організацію угорців для того, щоб створювати різні міроприємства для того, щоб збирати наших угорців, які є тут, проживають на Тернопільщині, щоб справді проводити такі міроприємства і для того, щоб більше налагоджувати зв'язки з Угорщиною, з їхньою батьківщиною. Участь у відкритті почесного консульства Угорщини у Тернополі та області взяв надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні пан Іштван Ігярто. За його словами, у вишах Угорщини щороку уряд виділяє 100 безкоштовних місць на навчання для українських студентів. Поки що є 41 заявка на навчання в Угорщині українців. Угорський уряд розпочав цю програму 4 роки тому. Співпраця відбувається між двома міністерствами освіти, і базою цієї програми є те, що Угорщина покриває усі витрати на навчання українських студентів в Угорщині. Попередній відбір відбувається
саме Міністерством освіти України. Також студенти можуть обирати мову, на якій будуть навчатися, але немає обмежень в тому, яку спеціальність обирати. Цього року було одне непорозуміння між міністерствами, тому що їм в Україні здалося, що контракт закінчився цього року. Ми вирішимо це питання, тому що ми, безумовно, хочемо продовжити співпрацю. Ми проведемо переговори і зараз, на даний момент, у нас вже є 41 заявка на навчання в Угорщині. Але одне наше прохання – це те, що ми хочемо, щоб в цьому місті та в Україні ми ставали більш популярнішими. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу, почесне консульство Угорщини стало другою дипломатичною установою у Тернопільській області, повідомила начальник управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської обласної державної адміністрації Оксана Кочурівська. За її словами, в області проживає близько 60 осіб угорців. Вони є громадянами України. Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, у приватне орендування. Анастасія Чечко розповість більше. За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. От і причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді, в липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальні проекти, які ми обслуговуємо, це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, які ми обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50-відсоткові лікарські засоби, рецепти поповнені безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій, та як нас планують в п'ятницю закрити, зміна замків, тобто виніс товару. Ми з свого боку також прийняли рішення, це було прийнято колективом, що ми теж припиняємо відпуск, в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, ну, а також налагодити документацію, зробити звітність. Про зміни у продажі ліків людей повідомляє провізор. Ми чекаємо на рішення, може щось поміняється для того, щоб ми могли працювати і надавати людям, населенню, медикаменти, які є необхідні, які не мають можливості надати приватна структура. Є люди, які байдуже, які холодно до цього ставляться, тому що вони не розуміють, що сьогодні, якщо вони не отримали таблетку чи ін'єкційну якусь форму, ту, яку потрібно для них, то завтра вони не зможуть взагалі її отримати. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не отримую. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла то в центрі. І пішла сьогодні таке, як сніг на голову. Навіть такого вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я отримую, в мене теж купа хвороб, у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а от зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривнів, не то, що ми платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міську раду дзвонити, я не знаю.
Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. З цього часу аптека повинна була залишити, звільнити це приміщення для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, або використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, яке зобов'язує дану аптеку звільнити приміщення. Оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрите виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою. Ми звернулися за коментарем до виконавчої служби обласного управління юстиції, яка надіслала заказний лист. Керівник управління Едуард Кольцов телефоном повідомив, що над виконавчим провадженням з приводу звільнення приміщення аптеки працюють фахівці служби. І коментувати ситуацію він зможе після завершення, коли саме не сказав. Також наші кореспонденти намагаються взяти коментар в обласної ради. Більше про це дивіться у випуску новин о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти о цій годині. Більше про події дня дивіться о 19-й. Залишайтеся з нами.